25 грудня за західним обрядом відзначається одне з найбільших свят християнського світу – Різдво Христове. Відомо, що вже по григоріанському календарю християни вперше почали відзначати Різдво у 4 столітті. Власне, точної дати про народження Ісуса Христа й досі немає, однак на спогад про велику подію появи Спасителя католицька церква встановила святкувати Різдво в ніч з 24 на 25 грудня. Напевно, як і більшість родин у нас на Закарпатті, ми святкуємо два Різдва за григоріанським та юліанським стилем. І ми святкуємо всією родиною, в хаті звучить веселий дитячий сміх, звучить колядка, приходять рідні, ставимо ялинку, прикрашаємо і всією родиною прославляємо народження маленького Ісусика Христа. Люди ж ретельно готуються до цього свята, дотримуються посту, а у святвечір особливо суворого. Хтось готує 12 пісних страв, а хтось вже відійшов від цієї традиції. На жаль, ця традиція вже потроху відходить, і у мене, як у людини, представниці сучасного покоління, ми вже не дуже дотримуємося цих різдвяних традицій, тобто 12 пісних страв, на жаль, нема, але мама, вона і так ще дотримується, там є на столі 12 пісних страв. Йдемо до церкви, готуємо вечерю, святу вечерю, все пісноє на святий вечір, на святвечір. А далі з сім'єю сідаємо за вечіру та вечеряємо. Скільки страв готуєте, якщо це? Ну, то давно готували 12 страв, а зараз вже немного ми готовимо, пару страв. Риба має бути, пісні калачик. Голубці. За біблійними переказами цього дня Діва Марія народила Ісуса Христа. У Віфлеємі у яслах з'явився на світ Син Божий. Взагалі народження дитини в родині – то є велика подія. А особливо, коли відбувається подія в такий природній і водночас надприродній спосіб, яка перевершує навіть дуже сміливі думки, коли Бог всемогутній стає людиною і народжується. Це є щось надзвичайне, це щось неймовірне. Звістку про народження Божої дитини принесли ангели пастухам, які пасли худобу неподалік. Пізніше прийшли волхви-мудреці зі Сходу, які знали про появу Месії з пророцтв. Дорогу до новонародження Спасителя їм вказала яскрава зірка. Різдво є одне, Різдво Христове. Ну і звісно, що всі християни готуються до нього. Християни східної традиції цей період підготовки, цей піст називають Пилипівкою. У нас він називається Адвентом. В перекладі з латинської мови «Адвентус Доміні» означає «прихід Господа», «прихід Пана». Готуються до того, щоб зустріти і прийняти Господа. Звісно, це робиться в духовному вимірі, в духовному аспекті. За вченням церкви з народженням Ісуса стало можливим спасіння душі та вічне життя для кожного християнина через покаяння та молитви. Хочу побажати, звісно, всім, незалежно від деномінації, християнам самим народитися заново, як дітям Божим. Хочу побажати, щоб це Різдво було не стереотипним, як завжди. Христос рождається не для того, щоб про нього забули, а щоб був. Бажаю, щоб він народився в серцях всіх, хто для кого це є свято, розвивався, щоб прийняли до своїх домівок. Христос рождається.